4 квітня – Міжнародний день просвіти з питань мінної небезпеки та допомоги в розмінуванні. Рятувальники вкотре нагадують, якщо ви знайшли підозрілий предмет, схожий на снаряд, ні в якому разі не чіпайте його та не підходьте до нього. Телефонуйте за номером служби порятунку 101 чи до поліції за номером 102. Чекайте, поки фахівці по знешкодженню вибухівки прибудуть на місце. Небезпечні предмети зазвичай виявляють на землі, у лісі, полі, на дні річок. В умовах війни вони можуть бути і на дахах будинків, вулицях, узбіччях доріг, у парках. Тож будьте уважні та обережні, попереджають рятувальники. На сьогоднішній день у нас вже є трагічний випадок, який стався в Криворізькому районі, де батько з сином виявили вибухонебезпечний предмет сучасного зразка, який залишили після себе окупанти, тому що вони проводили обстріл тієї території. І дорослий чоловік вирішив цю вибухівку перевести. Все закінчилося трагедією. 2 загиблих. Тому дуже просимо, звертаємося до всіх. Будь ласка, зрозумійте, ситуація у нас дуже тяжка. Рятувальники вкотре нагадують про те, що ваша безпека, ваше життя і здоров'я знаходиться тільки в ваших руках. Сьогодні ж ми хочемо закликати всіх трішечки більше для себе зрозуміти, можливо, вивчити, як саме виглядають такі вибухонебезпечні предмети. Зайдіть до мережі інтернет, заходьте до нас на нашу сторінку офіційну Facebook. Сьогодні у нас повністю буде присвячений день саме по правилам безпеки під час знаходження вибухівок. Ми будемо надавати і рекомендації, ми спеціально підготували відеоролик, де піротехнік пояснює, наскільки це тяжко, як це загрожує життю. Він перелічить всі правила необхідні, і ми сподіваємося на відповідальність кожного громадянина нашої області, на його свідоме ставлення до цих правил.